Добрий вечір з Лондона. Українська служба BBC. Я Богдан Цюпин. Цю програму можна слухати на радіо РФМ та інших FM-станціях-партнерах BBC в Україні. Крім того, у Києві та Харкові на середніх хвилях, а ще в інтернеті bbc.ua. Як можна отримувати останню інформацію про те, що вас цікавить чи хвилює? Звичайно, є українська служба BBC, наш вебсайт, мій світ, bbc.ua, але є інші способи журналістської роботи і поширення та отримання інформації. Олена Білозерська називає себе вільною журналісткою і, зокрема, заробляє свій професійний авторитет регулярними дописами, блогами у Живому журналі. А з теперішніх протестів підприємців у Києві вона веде прямі репортажі на Твіттері. Ми запросили Олену Білозерську до студії BBC, і вона розповіла, що нові технології і, головно, інтернет відкривають для такої вільної журналістки, як вона, нові можливості роботи, відмінні від традиційних газет чи телебачення, чи радіо, де потрібні немалі гроші. Тут не просто проблема нові медіа і традиційні медіа. Тут проблема офіційні ЗМІ, які традиційно, або більшість з них, або багато з них, вважаються заангажованими. І блогери, яким звикли вірити. І мені вірять. Тому що знають, що я не напишу слово неправди, хіба що помилку, за яку потім вибачусь. З іншого боку, за вашу досить важку роботу, наскільки я розумію, ви мало спали минулої ночі, висвітлюючи події у Києві. За цю роботу конкретно, і, зокрема, за блоги, ви не отримуєте плати як такої? Якщо вже казати про гроші, то зараз випадкові гонорари, випадкові заробітки, так і живемо. Знаєте, як підприємець кілька років вкладає себе, свої гроші, свою працю, будує цех. І сподівається, що потім цей цех буде приносити йому прибуток. Але спочатку ж його треба збудувати. Власне, за блог ніхто не платить? Ні, звичайно, ні. Власне, ви журналіст і фактично, оскільки ви самі собі створили робоче місце, самі створюєте свій продукт, намагаєтеся його продати, то ви, можна сказати, і малий підприємець, так? Так, я малий підприємець, тому що наше агентство інформаційне, його можна розглядати як мале підприємство. Я не дуже сильна в економічних питаннях, за це відповідає мій партнер. Але я знаю, що якщо президент не ветує цей податковий кодекс, особисто нам буде теж дуже погано. Олено, а чи не бачите ви в цьому небезпеки? Тобто, якщо людина, журналіст, підходить до теми чи до події професійно і висвітлює її неупереджено, то це одна справа. Інша справа, коли людина має особистий інтерес, і чи не боїтеся ви, що ви, можливо, можете втратити об'єктивність? Не боюсь, тому що я не претендую на те, щоб бути об'єктивною. Я категорично проти сучасної традиції, що журналіст не має права на власну думку і має тільки віддзеркалювати і передавати далі те, що йому сказали інші. Я проти того, що він мусить подавати тільки коментарі експертів і не може подати свій коментар. Але ви стаєте на якийсь один бік у, скажімо, соціальній чи політичній суперечці. Ви вибираєте. І чи не втрачаєте ви, так мовити, чіткість погляду і розуміння того, що, можливо, і інша сторона має рацію? Ні, не втрачаю, тому що не треба плутати необ'єктивність з брехнею. Брехні я не скажу і не напишу ніколи. Але ви можете щиро помилятися? Я висловлюю свою думку. Якщо я помиляюсь, Бог мені суддя. Я ніколи не напишу, що опоненти зробили щось негарне, якщо вони цього не робили. Я ніколи не напишу, що опонентів, наприклад, щоб їх применшити, принизити, що їх там було 100 алкоголіків, якщо їх зібралося 10 тисяч чоловік, наприклад. Головне сказати правду. Хто що робив, хто що сказав, у кого які погляди. І після того всього я роблю висновки. Я напишу, кому я симпатизую, хто на мою думку має рацію. Олено, чим ви, як журналіст, відрізняєтеся від будь-якої людини з активною, так би мовити, громадянською позицією, яка сідає і пише, ще, що вона думає? Праці. Я дуже багато і регулярно працюю. Блогер, він, як правило, або не дуже серйозно ставиться до ведення свого блогу, або він просто зайнятий десь на іншій роботі дуже сильно. Є час, він написав, нема часу, він не написав. А я постійно, вже четвертий рік, з дня в день, висвітлюю, намагаюся оперативно, іноді за оперативністю випереджую ЗМІ, де є кілька репортерів, там, де є фінансові можливості. Все одно іноді буває швидше, іноді буває якісніше. Не хочеться себе хвалити, але не скажу, що це завжди, але час від часу буває. Деякі блогери хтось може не вміти професійно писати, хтось там не вміє фотографувати чи взагалі не фотографує. У мене там і репортажі, і фото, і відео час від часу буває. І третє, люди звикли мені довіряти, бо я не брешу. Що ви вважаєте найефективнішим і, можливо,
Чи дивитеся ви у майбутнє? Що думаєте, може бути далі за Твіттером чи живим журналом? Живий журнал зараз згасаючий сервіс, це всі так кажуть. 70% користувачів ЖЖ американського сегменту кажуть, що вони зараз вже відмовилися від ведення блогів, тому що там багато глюків, які ще я до нього звикла, я не буду відмовлятись, принаймні ще дуже і дуже довго. А зараз така соціальна мережа, як Фейсбук, набирає силу і стає все більш і більш популярною. Розвивається просто скаженими кроками, паралельно з Твіттером. Чи не найефективнішим, можливо, в даній ситуації є Твіттер, правда? Ви можете з мобільного телефона чи з переносного комп'ютера відправляти короткі повідомлення в реальному часі майже, так? Це так і є, але Твіттер – це як доповнення до ЖЖ або до сайту інформаційного агентства. Я ще для сайту нашого агентства працюю паралельно. Просто більшість людей все-таки звикла ще ходити на блог. А Твіттер – це ефективна штука, але сам по собі він не годиться. Тому що, от, наприклад, вчора мені повідомляють, на вулиці Артема бачили БТР. Я кажу, звідки інформація? Відповідь з Твіттера. Це нормальна відповідь, але в Твіттері стільки повідомлень, що ніхто не пам'ятає практично, хто це написав. І може написати як людина з ім'ям і прізвищем, яку знають і якій довіряють, так само може і написати якийсь провокатор. Завів півгодини тому аккаунт у Твіттері, щось туди вкинув, і воно пішло. Інформація у Твіттері, вона частково як на дорозі валяється. Хто підібрав, той взяв. От вчора трошки встигла промоніторити ЗМІ, за повідомленнями юзерів Твіттер, відбувається те-то й те-то. І 2/3 або 3/4 мій репортаж перекопійований. Я безіменні юзери Твіттер, чи я все-таки Олена Білозерська з ім'ям, з прізвищем, з певною репутацією. От саме через це поганий Твіттер. Хоча в усьому іншому він ідеальний. Олена Білозерська, вільна журналістка з Києва. І я зараз дивлюся на її статистику в інтернеті, у Твіттері. У неї 2270 послідовників, які, напевне, стежать, зокрема, за її репортажами з Майдану. Ви слухаєте BBC. Добрий вечір з Лондона.